І на продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю. Сьогодні у студії Наталія Будяк. Вона директор Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Будемо говорити про другу хвилю реформ в медицині. Доброго вечора. Тож, нещодавно у цій студії говорили, із вашим колегою говорили. Давайте докладніше, бо питань залишилося дуже багато. Тож, з 1 квітня у нас вже інша медицина. Так буде. Розповідайте, що ми будемо мати, що ми маємо мати за законом, за новими правилами. Ми, як клієнти, пацієнти. З 1 квітня для пацієнта відбувається нова модель фінансування медичної системи. Що змінюється для пацієнта? Пацієнт отримає гарантований державою пакет медичних послуг. Гарантований і безоплатний пакет медичних послуг. Тобто, коли пацієнт потрапляє у лікарню, він отримувати медичну допомогу безоплатно. Ці всі пакети медичних послуг є прописані на сайті Національної служби здоров'я. І вони є гарантовані, вони є обґрунтовані, і ці всі пакети от з 1 квітня вже будуть впроваджені в роботу кожної лікарні. Давайте ще раз, які це пакети, що матиме, на лікування яких захворювань буде розповсюджуватися правила? Дивіться, це 27 пакетів, так. Але глобально держава гарантує пацієнту первинну медичну допомогу, екстрену. Та, що є зараз. Так. Екстрену медичну допомогу, спеціалізовану медичну допомогу, високоспеціалізовану, паліативну допомогу, реабілітацію. Допомогу при пологах та неонатальну допомогу. Тобто всі види медичної допомоги запаковані в 27 пакетів. Угу. Але це всі види медичної допомоги, які потребує пацієнт. Ну, наприклад, якщо це пологи, пацієнт потрапляє до лікарні і з першого до останнього дня знаходження у лікарні, він не має нічого сплачувати. Якщо це звичайний випадок, або якісь там незвичайні відхилення і потрібні додаткові ліки, там якісь процедури, немає ні за що платити. Саме або... так, тому що пологи – це пріоритетний напрямок для держави. Цього року ці пологи визначені пріоритетним напрямком для держави. І тариф 8 чимось тисяч гривень має включати в себе все. Тобто пацієнт, який потрапляє до пологового будинку, він не має сплачувати ні за що, тому що за це вже заплатила держава. Повністю за весь медичний випадок. Випадки бувають різні, бувають прості пологи, так? Бувають ускладнені пологи, але це така середня ціна, вона прорахована саме середньою, і вона буде сплачена за кожні пологи, які відбудуться в нашій країні. А якщо є ускладнення і там незвичайний випадок, то що, платитиме пацієнт? Ні, пацієнт не платитиме, тому що ця середня ціна, вона покриватиме усе, тому що будуть якісь більше Простіші випадки, так, але це буде одна і та сама ціна. І таким одним пулом з цих коштів будуть оплачуватися як прості випадки, так і ускладнені випадки. Я правильно розумію, якщо лікарня або особисто лікар будуть там видавати якісь переліки необхідних документів, які ми маємо купувати, це порушення? Це порушення, ми просимо звертатися на гарячу лінію 1677 Національної служби здоров'я України, тому що такого не має відбуватися. Угу. І у цю суму входить і вартість роботи, наприклад, хірурга, якщо це операція якась. Дивіться, так? Це сума за пролікований випадок. Що таке пролікований випадок? Це від потрапляння пацієнта, входження в перші двері лікарні до виписки цього пацієнта. Тобто це повністю все. Це медикаменти, це робота лікаря, це зовсім-зовсім всі послуги, які мають надаватися цій людині, включені в цей пакет. Я не можу погодитися, в мене особистий випадок у моїй родині. Я знаю, що інфаркт коштує значно дорожче лікування інфаркту, ніж та сума, здається мені, 10 тисяч. 19 тисяч. Ой, 19 інсульт, я вибачаюся, а інфаркт 16 з чимось тисяч гривень. Ну, 16, а я чусь собі 10. Дивіться, це сума,
за пролікований випадок інфаркту. Але в цю суму не включені витратні матеріали, тому що вони закуповуються окремо міністерством. Оті стенти і витратні матеріали, які найдорожче коштують в лікуванні інфаркту, вони закуповуються окремо міністерством. І на цей рік поки що зберігається така схема. Ці витратні матеріали будуть лікарні отримувати від Міністерства охорони здоров'я, так як і зараз отримують, а ми платимо саме за лікування цього випадку. Як буде контролюватися виконання? Ви будете чекати тільки, коли люди скаржитися будуть? Чи як контроль над виконанням? Дивіться, по-перше, для того, щоб заключити договір з Національною службою здоров'я, є вимоги до кожного цього пакету. І кожна лікарня для того, щоб заключити договір, має відповідати тим вимогам. І це не умовне відповідь. Ну, тобто, вони мають повністю відповідати цим вимогам. А тобто не всі ще заключать? Ці вимоги стосуються... і кількості лікарів, і кількості обладнання. Тобто це такі вимоги, які гарантуватимуть пацієнту, що якщо ця лікарня має договір з Національною службою здоров'я, то там вони отримують точно безоплатну, безпечну і ефективну медичну допомогу. Тому саме перша точка входу гарантій – це відповідність вимогам, а потім, звичайно, у Національної служби здоров'я є департамент моніторингу і, звичайно, буде контролюватись виконання договорів. Тобто вони будуть там ходити на місця, виїжджати, там опитувати пацієнтів, звичайно. Там, чи не брали з вас гроші. Усі точки контролю будуть пройдені обов'язково. А скільки тоді на сьогодні, є така інформація, скільки медичних закладів готові чи вже заключили такі договори? Ми розпочали тільки вчора, вивісили оголошення про заключення договорів. Ми знаємо, що на Дніпропетровщині більше 95% закладів вже готові. І зараз триває цей процес. Він буде тривати весь лютий. І до кінця лютого ми дуже сподіваємося, що всі заклади встигнуть і законтрактуються з Національною службою здоров'я. А за вашими оцінками, є такі медичні заклади у Дніпрі, які можуть не співпадати з умовами договору? Поки що ми не бачимо таких загроз. Майже усі лікарні, наприклад, у Дніпрі, я не знаю, у місті Дніпро так точно, майже всі лікарні відповідають більше, ніж на 90%. Є якісь такі нюанси, десь там не вистачає комп'ютера у відділенні. Тобто це такі ситуації, які можна виправити досить швидко і... точно вже тоді лікарня буде законтрактована. І зараз цей процес триває паралельно, і я сподіваюся, що такі всі лікарні у місті Дніпрі точно будуть законтрактовані. А по області? Там складніша ситуація? По області ситуація не виглядає складнішою, тому що зараз, ви ж знаєте, процес децентралізації, вже кожна районна рада або об'єднана територіальна громада відповідає за свої лікарні, і місцеві органи самоврядування саме мають нести за це відповідальність, і вони свідомі того, що вони мають утримувати цю лікарню і мають щось дофінансувати або щось докупити в ту лікарню, щоб вони мали контракт з Національною службою здоров'я. Ну, про ті ж комп'ютери. Наприклад, я не знаю, наскільки комп'ютеризовані зараз медичні заклади. Більше 90% вже. По області. Так. Я не знаю, в мене виникли сумніви, ваш колега розповідав тут про телемедицину, і я не знаю, у селах немає такого, немає. Дивіться, це дуже така проста історія, коли ми запускали реформу первинної ланки, і всі говорили про те, що неможливо, бабуся не зможе записатися через електронну чергу. Коли ми запускали програму «Доступні ліки», і вже минулого року за півгода запустився електронний рецепт, і також всі говорили про те, що користувачі програми «Доступні ліки» – це люди 60+, які не дуже вміють користуватися мобільними телефонами. Але все працює, і Дніпропетровщина є лідером по доступних ліках і в кількості виписаних рецептів, і в сума, тому все працює. Це там дуже такі міфи, в які не дуже віриться, але ми бачимо, що це працює. Це працює дуже складний процес. Я сама була учасником, я бачила, як страждають і ті, хто продає ліки, вони мають в цих символах розбиратися, а літні люди, дуже складно. Оці маленькі телефони, це не смартфони. Хто, до речі, вигадував оці шифри, які там є? Там такі складні шифри, там я знаю. Там приходить просто пароль, який потрібно назвати. Там 9-значний шифр.
їм складно прочитати, їх вони просять. Це процес ідентифікації, але це все вже працює, і вже люди, які отримують ці ліки не вперше, вже не стикаються ні з якими труднощами, і ми бачимо по кількості, по сумам відпущених рецептів, що це насправді працює. А, до речі, на сьогодні також обмежена кількість аптек, тільки певні аптеки працюють із програмою «Доступні ліки», або вже всі? Це не обмежена кількість, це не обмежена кількість аптек, але, звичайно, не всі, тому що це юридичні особи, які з нами законтрактовані таким самим чином на роботу саме в цій програмі. Я знаю, що на Дніпропетровщині це майже 400 точок, де можна отримати ці ліки по цій програмі. Так, так, кожного року, кожного навіть місяця кількість цих аптек зростає. Це добре. На початку була тільки одна, і там була черга, і там плакати. Ми ведемо комунікацію також із юридичними особами, із власниками аптек, для того, щоб вони, і запрошуємо їх для того, щоб вони включалися в цю програму, для того, щоб люди мали, звичайно, більш доступну цю історію, для того, щоб можна було прийти ближче десь до хати та отримати ці ліки. Там дуже, навіть у місцевих закладах, навіть Wi-Fi не вистачає, аби, коли відбувається оцей електронний запис, дуже часто я особисто чула, що нема Wi-Fi, там комп'ютер завис, почекайте, зверніться пізніше. Тобто я уявляю, що там у селах. Якщо це дивіться, у місті... Wi-Fi – це вже така додаткова опція. А це має виконувати, забезпечувати там... Місцеві органи самоврядування, звичайно, не власники, керівник, власники у кожного закладу охорони здоров'я є власник. Так. Тобто місцеві органи самоврядування – це або міська рада, або обласна рада, або районна рада, або територіальна громада. І саме ці власники мають долучитися разом з нами до цієї трансформації для того, щоб їх заклад був успішний і міг отримувати більшу кількість грошей від Національної служби здоров'я. Для того, щоб цей заклад міг законтрактуватися на пріоритетні пакети, наприклад. Звичайно, ми просимо органи місцевого самоврядування підтримати ці заклади. Зробити ремонт, там, або зробити ремонт, або придбати комп'ютери, або придбати якесь обладнання для того, щоб це все працювало. Борис Філатов у цій студії розповідав, що цього разу бюджет недоотримав дуже багато грошей, і медицина буде страждати від цього. Дивіться, медична бюджет недоотримав дуже багато грошей, це таке кліше, я вибачаюся, тому що субвенція була прописана тільки на квартал 2020 року. Звичайно, це менше, ніж минулий повний рік, і, звичайно, якщо так порівнювати, то можна говорити про те, що бюджет недоотримав. Але з самого початку минулого року, коли закладувався бюджет на 2020 рік, ми говорили про те, що субвенція закладується лише на перший квартал, а з 1 квітня заклади будуть отримувати фінансування, отримувати гроші від Національної служби здоров'я України. І саме лікарні міста Дніпра, ми моделювали ситуації, які можуть бути в них суми договорів, то лікарні міста Дніпра виглядають досить непогано, тому що і обласна влада, і міська влада вкладали в ці лікарні якісь свої зусилля, купляли обладнання, яке зараз буде функціонувати і буде допомагати тим лікарням і заробляти гроші, і допомагати пацієнтам. Я слухаю вас, досить оптимістично. Я не можу повірити, що немає проблем, не буде проблем. І з 1 квітня, по місту ще якось, а по області, не можу повірити, що їх нема проблем. Дивіться, я ж не кажу, що нема проблем. Які проблеми тоді розповідаєте? Немає ілюзій, що це буде легко. Немає ілюзій, що це буде за один місяць зроблено і все покотиться вже по таких рельсах. Звичайно, ми розуміємо, що будуть якісь складнощі, тому що це зовсім нова система. І складнощі відбуваються лише від того, що це повністю нова система і зовсім вона не похожа на ту, яка вона була раніше. Угу. Саме тому зараз дуже багато нормативних документів нових, дуже багато нової інформації, яку керівникам потрібно вивчити, потрібно знати досконально для того, щоб вміти орієнтуватися в тому, що відбувається. А знають? Вивчають? Я дуже сподіваюся, що знають і вивчають. Ми максимально докладаємо до цього зусиль. Східний департамент проводить консультації з кожним департаментом охорони здоров'я. Ми збираємо головних лікарів, їх заступників з економічних частин, розповідаємо їм, відповідаємо на їх питання. Зараз з'явилася дуже такий класний посібник –
про програму медичних гарантій. Він є на моїй сторінці в Фейсбуці, він є на сторінці Національної служби здоров'я. Там кожен пакет дуже детально описаний, хто купляє, що купляє, яку послугу, що потрібно для цього, дуже детально описано. Якщо з ним ознайомитися, то питань буде набагато менше. І для пацієнта також. Чи будуть також якісь там документи, які можна прочитати, ознайомитися, ну, наприклад, при вході у поліклініку? Звичайно, там, чи дивіться, у для пацієнта, що саме найголовніше, що саме ця трансформація і ця реформа, яку ми зараз впроваджуємо, вона направлена на те, щоб нарешті поставити пацієнта в центр цієї реформи. Тобто пацієнт це той дуже складно на слух, дуже складно повірити. Тому для пацієнта дуже прості правила, які потрібно запам'ятати, щоб отримувати ці послуги безоплатно в кожній лікарні. Перше, це у пацієнта має бути підписана декларація з сімейним лікарем. Угу. Тобто, якщо є декларація від сімейного лікаря, пацієнт отримає направлення, по тому направленню звертається в будь-яку лікарню. В будь-яку лікарню. За його бажанням. Так. Там нема такого, що лікар буде направляти, наприклад, в номер один, а я хочу в це номер два. Це буде електронне направлення, в якому буде прописана спеціалізація. Наприклад, там пацієнту потрібен гастроентеролог. І це буде гастроентеролог, а це не буде написано, в якій саме лікарні. І пацієнт може вибрати, в якій лікарні він хоче отримати цю консультацію. Тобто дві точки входу для безоплатної допомоги. Перше – це декларація сімейним лікарем. І друге – це невідкладна допомога надається, ну, звичайно, вже усім людям, незалежно від того, чи є декларація, чи немає. Знову точню про поліклініку. Якщо мене сімейний лікар направляє до гастроентеролога, я можу піти до будь-якого у місті державного, так? Не приватного, а державного. Ви можете піти і до приватного, якщо які цей приватний законтрактований з Національною службою здоров'я. Договір, так? Так. І вони не мають права відмовити у прийомі і сказати мені, чого ви прийшли не за місцем проживання, а ні. Вже ця історія так трошечки від нас відходить, і вже з 1 квітня пацієнт може обирати лікаря в будь-якій лікарні. Так, я мабуть, буду ходити з вами інтерв'ю і буду розповідати показувати, тому що на практиці, ну, бувають випадки. А ще пацієнт, окрім декларації, нічого не треба пацієнту робити, саме так, знати. Для пацієнта дуже, дуже прості правила. Потрібна декларація і електронне направлення від лікуючого лікаря. Або від сімейного лікаря, або від там другого лікаря, якщо це якесь перенаправлення. Є дані, скільки ми мешканців області на сьогодні мають декларацію? Так, є дані, звичайно, це більшість, чи ні? Майже 80%, більше 75%. Ну, ще є якийсь такий невеличкий відсоток, які не задекларовані, тому ми звертаємося до цих пацієнтів і просимо укласти цю декларацію, тому що декларація – це зараз не тільки гарантія сімейного лікаря, а це й гарантія отримання спеціалізованої медичної допомоги безоплатно. Якщо людина, яка не має декларації, потрапляє, наприклад, на швидку у лікарню там з якимось екстреним випадком, немає декларації, що вона отримає, не отримає? Отримає, якісь... звичайно, вся невідкладна і екстрена медична допомога надається навіть у випадку усім громадянам нашої країни абсолютно безоплатно і незалежно від декларації, тому що люди можуть без свідомості бути або ще якісь так випадки. Ну, на звичайно, вулиці трапляється людина. Ця вся допомога буде надаватися безоплатно і незалежно від того, чи є декларація, чи немає. Ну що, на сьогодні давайте будемо ставити крапку. Звучить дуже оптимістично. Я послухала вас, ну, здається, нічого не треба робити і все. Ні, тільки потрібно буде... дуже ще така дуже дуже такий, нас вилікують. Процес, який включає в себе дуже-дуже багато етапів. Ми зараз вже всередині цього процесу. Ми зараз отримуємо заявки від закладів охорони здоров'я на контрактування. Ми перевіряємо ці заявки. Це нелегкий процес, скажімо так. Це процес, який такий дуже трудозатратний, але ми працюємо задля того, щоб все в нас вийшло, працюємо задля того, щоб в нас все вийшло вчасно, і саме для того, щоб пацієнт зміг отримати з 1 квітня вже гарантований державою пакет медичних послуг. Знаєте, що здається? Здається, що рекламна кампанія, коли це була перша черга реформи, вона була більша. Дуже багато говорили, йдіть, договор, там треба мати, декларацію. Зараз чи я не чую, чи її менше?
Мені не здається, реклами. Що і менше, може тому, що вже якось люди в ту, бо тоді це було зовсім нове, а зараз вже всі знають, що йде трансформація, вже всі знають, що буде новий етап, скажімо так, реформування. Всі чекають цього етапу, і лікарі, і пацієнти. І я дуже сподіваюся, що це все ми вже точно побачимо з 1 квітня. Ну, скепсису дуже багато у людей, я вас попереджаю і бажаю вам сил, нехай все відбувається за планом. Я вам дуже дякую. Побороти треба. Дякую вам за участь. Я вам дуже дякую. Дуже хотіла побачити вас у цій студії, принаймні після 1 квітня, і з розповіддю, як воно пішло і які складнощі першими. Я вам обіцяю, що я прийду в цю студію, обов'язково все розповім так, як буде насправді відбуватися. Добре, дякую. Ще раз подякую нашій гості за спілкування. У нас у студії була Наталія Будяк, вона директор Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Говорили про другу хвилю медичних реформ в Україні. Залишайтеся на 9-му каналі. Дякуємо за увагу. До побачення.